Дітям будь-якого віку дуже важливо відчувати безпеку. Вони мають бути впевнені, що коли приходять до своїх дорослих, яким довіряють, отримують відповідь. Діти все розуміють. Деякі батьки сприймають це поширене твердження надто буквально і не ламають собі голову над тим, як пояснити дитині, що відбувається в країні, застерігають психологи. Для малесенької дитини мама – це весь всесвіт. І якщо мама щаслива, в неї радісні очі, вона дивиться на дитину з посмішкою, контактує емоційно з нею, дитині буде все нормально, вона буде добре себе почувати. Інша справа, чи може мама зараз справитися з цим, з цією ситуацією, звичайно, важко. Інколи мама може здаватися батькам, що ну там нічого, вона ще ж нічого не розуміє, вони там можуть переживати, це досить тривожно, і вираз обличчя може бути тривожний, і такий, дитина все це розуміє. Понад усе дітей травмує невпевненість батьків. Діти хочуть бачити своїх батьків упевненими людьми. Дорослий, розмовляючи з дитиною про сумні події, має дати їй відчути стан захищеності. Це їх фронт тепер тут, бути тут і доглядати своєю дитиною, і якщо треба рятуватися, втікати, то втікати, щоб менше потім було проблем їх звідкись витягати, ну, є й таке, тому не завжди можна, це не вартує себе якось там карати або звинувачувати. Люди різні, хтось має ресурс такий-такий, хтось, когось завдання ходити зараз на роботу, платити податки, сплачувати і так далі, і бути на своєму місці, але це їх їх місце зараз. І вони мають перестати себе звинувачувати, а робити те, що вони можуть робити. При цьому батькам не треба показувати дітям свій страх. Коли дитина бачить своїх батьків у паніці, її світ рушиться. Коли вже так в разі дуже важко мамі, вона має щось, ну є там інші техніки, звичайно, як собі допомогти там з диханням, всім, це вже якщо такі панічні атаки, комусь передзвонити, сказати мені погано виговоритися, але так, щоб ця дитина не бачила, тоді справлятися з собою і вже максимально, щоб дитина бачила спокійну маму. Це маленькі діти. Треба перебувати у постійному довірливому діалозі. Обмінюватися думками – це найважливіше у стосунках з підлітками. Зокрема, коли говоримо про насилля, війну.